Результатом діяльності є нові асфальтовані дороги, оновлене освітлення, заміна мереж тепло- та водопостачання, збудовані нові дитячі садочки в місті Хмельницькому. Я дуже радий тому, що один з таких садочків з'явився в мікрорайоні Дальні Гречани – садочок номер 7 «Козачок». Тепер при каденції Палія Дмитра та Олександра ми починаємо розвиватися і потихеньку бачити якесь майбутнє нашого мікрорайону. Депутат – це представник виборців у Раді. Нашим завданням з перших днів роботи було налагодити тісну взаємодію з мешканцями мікрорайону та спільно вирішити проблеми. Діяльність наших приймальних спрямована на всебічну допомогу та консультацію усім, без винятку, не поділяючи на мікрорайон проживання чи політичне забарвлення. Задача місцевого депутата – максимально сприяти у вирішенні проблеми громади. Ми з цією задачею успішно справимося. За час депутатської діяльності було надано матеріальну допомогу з обласного фонду та міського фонду більш ніж 3,5 тисячам особам. Ми з перших днів роботи у Раді ще з 2015 року зрозуміли всю відповідальність перед нашими виборцями. Тому пріоритетними завданнями для себе вирішили створення комфортних та безпечних умов для жителів нашого міста. Я хочу відзначити ряд моментів, які досягнути. Це капітальні ремонти вулиць. Це вулиця Транспорта, вулиця Декабристів, зараз вже перейменована в Лук'янка, провулок Шкільний, також вулиця Степанкова, колишня вулиця Пархоменка і частина вулиці Саварчука. Я розумію, що зроблено було багато, але недостатньо. Є ще частина вулиць, які потребують ремонту в майбутньому. Це провулок Клубний, провулок Транспортний та завершити повністю асфальтування вулиці Саварчука. Якщо ми говоримо про інші об'єкти, які були зроблені, це є ремонти прибудинкових територій. Особисто мною було направлено понад 300 звернень депутатських. Це як результат роботи прийому як і особистих звернень, так і колективних звернень. Якщо приходить чужа людина, просто з другого мікрорайону, сюди депутатом, вона не бачить тих всяких ситуацій, тої, будемо казати, проблеми, яка є на мікрорайоні. Палій живе на тій стороні. Він їде по тому самому бездоріжжю, що ходять мешканці. Ходєцький живе по Ніцкевича. Він також знає всі проблеми цього мікрорайону. І приходить чужа людина. У нас були вже чужі депутати. І що? І ми просто були мікрорайон Гречани.